Курс на ЄС та НАТО. Верховна Рада закріпила відповідні зміни у Конституції. Без російських вузлів Антонов відновить серійний випуск літаків. І Франція проти Північного потоку. Париж підтримує газову директиву ЄС. Актуальні та важливі події четверга оглянемо у новинах на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед про найважливіше. Конституцію змінено. Тепер у головному законі закріплено стратегічний курс нашої країни на членство в ЄС і НАТО. За рішення, яке сьогодні вже неодноразово називали історичним, проголосували 334 депутати. Звісно, не минулося у сесійній залі і без спротиву. Перебіг голосування та інші події, результати парламентського дня огляне Ксенія Борвіненко. Дводенну блокаду з парламентської трибуни зняли. І після півгодинних перемов спікера з головами фракцій все-таки перейшли до розгляду законопроекту про зміни до Конституції. Документом пропонується закріпити в головному законі держави стратегічний курс України на ЄС та НАТО. Український парламент, я впевнений, прийме історичне рішення і підтримає пропозиції президента України Петра Порошенка по внесенню нашого курсу на Європейський Союз та НАТО до Конституції України. Це є декларація декларацій, яка записана в основний документ. Чому? А тому, що дій ніяких немає. Бо стандарти НАТО – це прозорий воєнний військовий бюджет країни. Своє слово перед голосуванням сказав і сам ініціатор змін до Конституції Петро Порошенко. Сьогодні історичний день. В Конституції буде закріплено, як зовнішньополітичні орієнтири, рух України до Європейського Союзу, рух України до Північно-Атлантичного альянсу. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це і про безпеку громадянина. Безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина. 334 за і головний закон України переписано. Членство в ЄС та НАТО – стратегічний курс нашої держави. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції – це незворотність нашого європейського вибору. Переписувати рядки Конституції вирішили оптом і взялися за перейменування Дніпропетровської області. Розглядали одразу два законопроекти – президентський і депутатський. Перший пропонував назву Дніпровська, другий – Січеславська. Тут чітко визначились дві позиції. Одна компромісна для того, щоб не давати можливості всередині однієї області збурювати ситуацію, давши назву географічної назви обласного центру або Січеславська. Пуста зала і нарешті розблокована трибуна. За кілька годин засідання депутати проголосували ті законопроекти, які відкладали на потім кожну сесію. Зокрема, розглянули і перейменування Дніпропетровської області. До Конституційного суду направили пропозицію змінити назву регіону на Січеславську. Відповідне рішення підтримало 240 депутатів. Ксенія Борвіненко, Володимир Самченко, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». І поки після історичних голосувань депутати не розбіглися із зали, спікер парламенту поставив на розгляд законопроект, який забороняє росіянам спостерігати за виборами в Україні. Документ підтримали 232 народних депутати. Відтак, громадяни держави-агресора не можуть бути спостерігачами на виборах в Україні. НАТО визнає прагнення України приєднатися до Альянсу і заявляє про тверду солідарність з українцями. Про це йдеться у зверненні штаб-квартири НАТО, передає «Укрінформ». Солідарність НАТО з Україною є твердою. Ми вітаємо прогрес у реформах, і закликаємо Україну продовжувати рухатися цим шляхом. Це надзвичайно важливо для добробуту і миру в Україні та для стабільності в усьому північно-атлантичному просторі, зазначено у документі. Привітали українців і американців.
Сполучені Штати і надалі підтримуватимуть прагнення України вступити у НАТО і сподіваються одного дня вітати Україну в Альянсі. Так повідомило посольстві США у Києві. У Євросоюзі привітало Україну зі змінами до Конституції наступною заявою, цитую, «Ми концентруємо зусилля на повній імплементації угоди про асоціацію ЄС Україна, включно з положенням про поглиблену і всебічну зону вільної торгівлі». Кінець цитати. Далі до подій на фронті. 11 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Окупанти вели вогонь з мінометів 82-го калібру та стрілецької зброї по наших оборонних укріпленнях біля Пісків та селища Жованка. Неспокійно було у районі хутора Вільний та Кримського. Із гранатометів російські найманці били по житлових кварталах Травневого у Бахмутському районі. Снаряди вибухали поруч із будинками. Минулося, на щастя, без жертв. За даними нашої розвідки, знищено двох бойовиків. Сьогодні окупанти атакували з гранатометів захисників Кримського на Луганщині. Українські армійці взялися допомагати цивільним медичним закладам на Донбасі. Лікарі отримують недешеве медичне устаткування для реабілітації тяжкохворих пацієнтів. Звідки ж і як воно потрапляє до тамтешніх медиків, розкаже Ігор Левинок. А так, слава Богу, ми можемо допомагати людям. Це Амер Бадран. Нині він заголовного лікаря Донецької обласної травматологічної лікарні. У 2014-му заклад переїхав з окупованої столиці Донбасу до звільненого українським військом міста Лиман. На подвір'ї біля лікарні армійська вантажівка під зав'язку наповнена різноманітним крамом. Це артизи, які використовуються, якщо мається перелом бедренної кості. Це дуже суперська штука. Тобто ці больні, вони длительне время неподвижні. Їх треба підняти. Це складно. От, будь ласка, бадьомник. Усе це добро заклад отримав за сприяння українських військових. Завдяки гуманітарній ініціативі генерала Наєва «Допомога Схід». Поміж справами на фронті командувач об'єднаними силами веде перемови з благодійниками. Каже, аби тут, на Донбасі, мирні люди відчували. Вони потрібні Україні. Наші партнери безпосередньо у Франції за допомогою благодійників, небайдужих людей, також керівників відповідних установ, вишуковують необхідне обладнання, в подальшому здійснюється переміщення за допомогою наших партнерів на території України. Ми шукаємо те, що потребує той чи інший лікувальний заклад. Від початку операції об'єднаних сил медичним та геріатричним закладам Донеччини та Луганщини військові передали гуманітарної допомоги більш як на 5 мільйонів гривень. Обща вартість груза, який сьогодні ми привезли в Лиман, 1 мільйон гривень. Донецька травматологія та центр нейрохірургії відомі в Україні й поза її межами. Бо ж лікарі тут роблять справжні дива. Це операції з головним та спинним мозком, ортопедія. Більшість медиків не пішли на співпрацю з окупантами. Нині мають нове приміщення й гідні умови праці. Тож чимало хворих сюди звертаються не тільки з вільної України, а ще й з міст та селищ, які перебувають під тимчасовим контролем російських найманців. Слава Богу, а нас знають. Знають, що ми обласна лікарня, ми виконуємо такі операції. Подальшому гуманітарну допомогу мають отримати іще 9 медичних закладів Донецької та Луганської областей. Командувач запевняє, не обділять і військові шпиталі. У нас в районі проведення операції об'єднаних сил 4 військових госпіталі, всім їм також надійде допомога. Але в першу чергу ми надаємо і розпочали цивільних об'єктів. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». В Україні відновлять серійний випуск регіональних пасажирських літаків Ан-148 та 158 і новітнього транспортника Ан-178. Як повідомила прес-служба Мінекономіки, державне підприємство «Антонов» таким чином планує продовжити реалізацію програми заміни російських вузлів на українські, китайські, американські та канадські аналоги. Працюють на «Антонові» і над відновленням програми з будівництва найбільшого серійного вантажного літака у світі Ан-124 «Руслан». Без жодних деталей із Запоребрика. ІДІЛ розгромлено. Приблизно за тиждень США зможуть оголосити, що звільнили 100% території раніше захопленої бойовиками Ісламської держави. Принаймні, таку заяву, зокрема, зробив президент Трамп, виступаючи у Вашингтоні перед представниками країн-учасниць глобальної коаліції, серед яких, до речі, і наша держава. Чому ж ця зустріч важлива для Києва і як тепер зміниться світ, розпитав міністра закордонних справ України мій колега Дмитро Анопченко.
Учасників глобальної коаліції у Вашингтоні зазвичай приймає держсекретар США. Але цього разу програму ледь не в останній день змінили, і до них приїхав на розмову особисто Дональд Трамп. Сполучені Штати створили так звану глобальну коаліцію майже 4 роки тому. І весь цей час і американці, і країни, які вони до цієї коаліції долучили, здебільшого обговорювали, як боротися із радикальним ісламським тероризмом всередині таких держав, як, приміром, Сирія. Але зараз, в умовах, коли Дональд Трамп каже, що забирає американських військових із Сирії, із Афганістану, потрібна нова стратегія, нові правила. І Трамп його озвучив. Зміцнити обмін інформацією та розвідданими, сконцентруватися на знищенні терористів, що знаходяться поза межами Сирії та Іраку, але спробувати діяти не військовими засобами, тобто не воювати, а сконцентруватися на контртероризмі. Ми продовжимо знищувати тих, хто уцілів. Усе, що вони мають, це залишки, але і рештки можуть бути дуже небезпечними. Запам'ятайте це. Сказати, що для України ця тема не актуальна, було б неправдою, каже вітчизняний міністр закордонних справ. Адже, за його словами, через територію України теж можуть намагатися потрапити в Європу прихильники ІДІЛ. Сьогоднішній захід, він дуже класний, по-перше, за атмосферу. 79 країн, які мають одну мету, які прекрасно розуміють, що якщо ми не переможемо, то світ буде інший. От як ми у себе зрозуміємо, що якщо ми не переможемо, то така Україна, про яку ми мріємо, яку ми уявляємо, її не буде. Так сьогодні всі розуміють, що якщо ми не переможемо, світу, як ми його хочемо бачити в майбутньому, не буде. Але не тільки. Дипломати з усіх країн намагалися максимально використати цей приїзд до Вашингтона і для неформальних перемовин тет-а-тет, і для двосторонніх зустрічей. Для Клімкіна це були розмови із колегами-міністрами, зокрема, керівником канадської дипломатії, і з першими особами в оточенні Дональда Трампа. Радник президента із нацбезпеки Джон Болтон навіть у себе в Твіттері написав про розмову щодо російського втручання і очікування вільних і справедливих виборів. Насправді, це ж тільки серйозний початок. Серйозний початок боротьби проти оцієї перекрученої, перекривленої ідеології, проти тих методів, які використовує, до речі, ІДІЛ в інтернеті. І деякі з них методів дуже схожі на те, що Росія використовує. Учасники коаліції ухвалили підсумкову резолюцію, але головне в ній не записано, проте очевидно. Навіть повернувши війська додому, США продовжать боротися із тероризмом. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». НАТО спробує переконати Росію повернутися до договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Про це в інтерв'ю Євроньюз заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Зокрема, він зазначив, що допустити нової гонки озброєнь не можна. Втім, якщо переконати Москву не вдасться, НАТО робитиме все заради забезпечення, стримування і оборони. Нагадаю, 1 лютого стало відомо, що США на 6 місяців припиняє виконання зобов'язань у рамках договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності через модернізовану російську крилату ракету 9М729, яку Вашингтон вимагає знищити. Москва вирішила відповісти дзеркально і також оголосила про припинення участі в угоді. Спільник Петрова і Боширова. Британська преса повідомила про ще одного росіянина, причетного до отруєння колишнього спецагента Сергія Скрипаля у Солсбері. Хто це і якою була його роль у замаху на шпигуна, з Лондона розкаже Світлана Чернецька. Руслан Боширов, Олександр Петров, а тепер ще й Сергій Федотов. Газета «The Telegraph» повідомила про третього росіянина, причетного до отруєння в Солсбері. Інформацію про нього журналісти отримали від спецслужб. Кажуть, ім'я нового підозрюваного теж вигадане, як і Петрова з Бошировим. Насправді це полковники російської військової розвідки Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін. Номер паспорта Федотова лише на кілька цифр відрізняється від паспортів співучасників, тож його теж вважають агентом ГРУ. Йому 45 років, він найстарший в групі, тож ймовірно, що саме він керував операцією з лондонської бази. Сергія Федотова немає на кадрах відеоспостереження, які зафіксували Петрова і Боширова в Солсбері. Припускають, що його завданням було
привезти нервово-паралітичну речовину новічок та передати спільникам. Федотов прибув до Лондона із Москви тим самим літаком, що і його поплічники. І повертатися до Росії мав разом з ними. Але в останній момент скасував реєстрацію на рейс та забрав свій багаж. За однією з версій, дізнався про провальну операцію і залишився довести справу до кінця. Можливо, Федотов й досі перебуває у Британії. Його виліт ніде не зафіксований. Наразі відомо, що обоє Скрипалів, колишній подвійний агент Сергій та його дочка Юлія, відновлюються після хімічної атаки. Місце їхнього перебування засекречене. Петрова та Боширова офіційне слідство в Британії назвало виконавцями отруєння, а влада звинуватила Росію в організації атаки і вбивстві британки Дон Стерджес. Вона випадково отруїлася новічком, прийнявши його за парфум. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Північному потоку 2 перекриють вентиль. Франція вирішила підтримати зміну європейського законодавства, яка ускладнить будівництво російського газогону. Про це повідомило німецьке видання Süddeutsche Zeitung із посиланням на свої джерела у французькому уряді. Так звану газову директиву розглядатимуть у Єврокомісії вже цієї п'ятниці. Нові правила передбачатимуть посилену перевірку газотранспортних проєктів, наприклад, чи вплине їхнє спорудження на внутрішній газовий ринок, безпеку постачання та конкуренцію. Страйки в аеропортах Німеччини, у Дюссельдорфі та Ганновері. Персонал вимагає поліпшення умов праці. Протест влаштували співробітники служби, яка відповідає за підготовку повітряних суден до виліту та переміщення багажу. Профспілка вимагає у керівництва підвищити оплату нічних годин та роботу у вихідні, а також надавати співробітникам різдвяну премію. Страйк може вплинути на відправлення майже 600 рейсів. Із євроблях на українські номери охочих легально розмитнити завезені з Європи авто стає дедалі більше. Від моменту запровадження нового порядку легалізації бюджет отримав вже понад 4 мільярди гривень. Тож чи можна вважати проблему євроблях вирішеною, дізнавався Гліб Гаврилов. Пільговий термін, коли євробляху можна розмитнити із 50% знижкою на акциз, добігає кінця за 2 тижні. Вже з 22 лютого усі, хто розмитнюватиметься, сплачуватимуть повну акцизну ставку. А від травня поліцейські почнуть полювати на власників євро-номерів. Тим, хто протермінував режим тимчасового ввезення, передбачені немалі грошові стягнення – аж до 170 тисяч гривень за авто. Йде геометрична прогресія. Тобто, сейчас Владислав Криклий, начальник главного сервисного центра Украины, обнародовал информацию, что им принято решение о переходе работы сервисных центров в 6 западных областей Украины на работу без выходных вообще. Почему? Огромная загрузка. Яцик володіє машиною з іноземною реєстрацією вже 1,5 року. Митні платежі в декілька разів перевищують вартість його автомобіля. Тож чоловік стоїть перед вибором – або шукати гроші на розмитнення, або продавати автівку. Без неї Яцик не бачить свого повноцінного життя. У чоловіка немає правої ноги. Машина для нього – необхідність. Мені потрібно, як мінімум, більше часу на те, щоб я зміг цю суму добити. І другий момент. Эту сумму нужно пересмотреть. Этот закон не дает мне возможности растаможить автомобиль так, чтобы это было мне доступно. Така машина на європейській реєстрації обійшлася власнику у $800. Аби поставити її на українські номери, тепер потрібно сплатити майже 3 вартості цього автомобіля через коефіцієнт віку. Окрім митних платежів, які зараз по кишені не кожному, з'являються й інші видатки. Переважно це послуги спритників, які допомагають розмитнити машину під ключ за грошову винагороду. В процесі виникають додаткові платежі, о яких не було відомо ізначально. І їх немало. Утім, експерти стверджують, що деякі етапи розмитнення можна пройти самостійно. Заощадить це сотні доларів. Я би порадив людям не вестись і не віддавати ці 550 євро різного роду, скажем, крутящимся возле таможенника или посредникам вот этим. Потому что, по большому счету, можна самому перевірити. А поки фіскальна служба оприлюднила нові дані. З моменту дії пільгових ставок вже понад 65 тисяч євроблях отримали українські номери. Щодня українську прописку отримують щонайменше 3 тисячі автівок на євро-номерах. А ті, хто на цей крок ще не наважився, мають час до травня. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер».
Україні можуть заборонити пластикові пакети. Відповідний законопроект уже зареєструвало у Верховній Раді. Документ розробили на основі директиви Європейського парламенту та законів країн-членів ЄС. Що ж пропонують та чи готові вітчизняні виробники та магазини перейти на нові біопакети, дізнавалася Магда Кривов'яз. За рік українці використовують майже 22 мільйони поліетиленових пакетів. Кожен розкладається близько 200 років. Щоб поважити один лимон, ми віддаємо в природу один пластиковий пакет, який потім літає в навколишньому середовищі. Більше 20 тисяч там птахів щороку гине саме власне через ці пластикові пакети. Такі пакети в Україні планують заборонити. У Верховній Раді вже зареєстрований відповідний законопроект. Згідно з ним, з 2021 року пакети майки більше не будуть безкоштовними, а з 2022 певні види і зовсім заборонять. Рекомендація Євросоюзу до 50 мікрон забороняти. Більше 50 мікрон – це, наприклад, пакети вже плану, які нам видають, наприклад, в магазина одягу. Цей пакет вже можна переробити. Пакети майка – це найбільше зло, їхня товщина до 15 мікрон, і через те, що вони дуже часто і забруднені, і все решта, їх переробити майже неможливо. Активісти стверджують, якість такої тари ніхто належним чином не перевіряв, тож невідомо, чи не шкодить вона нашому здоров'ю. Окрім того, ініціатори законопроекту кажуть, у світі існують безпечні альтернативи. Звичайний пакет майку замінить ось такий біологічний. На ньому є спеціальна позначка – це сертифікація, яка підтверджує, що він дійсно розкладається. Коли закон запрацює, кожен виробник буде змушений її проходити. До речі, саме цей пакетик французький, там вже повністю заборонили звичні поліетиленові. Вже 33 країни світу повністю відмовились від пластикових пакетів. Понад 50 ввели певні обмеження. Наразі біопакети в Україні ніхто не робить. Проте виробники кажуть, можливості для цього є. Однак законопроект ще потребує допрацювання. Эти пакеты будут разлагаться только при условии создания, попадания на полигон, где происходит компостирование. Такие полигоны в стране практически отсутствуют. Наше производство готово к данному изменению, и каких-то существенных дополнительных инвестиций не потребуется. Но, безусловно, себестоимость и, соответственно, цена продукта в этом случае возрастет от 3 до 6 раз. До змін вже готові і магазини наразі прораховують варіанти. Мы и сейчас находимся в поисках такой альтернативных видов упаковки для конечного потребителя. Мы будем стараться, чтобы цена не изменилась. Если мы перейдем на многоразовую упаковку, они, конечно, будут стоить денег. Законопроект ще має розглянути Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики. І тільки після цього народні обранці зможуть за нього проголосувати. І Україна, нарешті, перестане бути полігоном для небезпечного непотребу. Магда Кривяз, Олена Мендалюк, Сергій М'ясоєдов, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер. Понад 70 будинків постраждали від повені у Дніпрі. Затоплено Амур, Нижньодніпровський район міста, розташований на лівому березі. Вода в річці піднялася через потепління і танення снігу, заливши двори і підвали. Подекуди її рівень сягнув метра. Співробітники ДСНС уже другу добу намагаються впоратися з ситуацією. Откачено около 8 тисяч метрів кубічних води. Уровень воды упал сантиметров на 30, в некоторых местах на 40. Планируем закончить к вечеру. Только пошло потепление, начинает вода появляться. Вот уровень земли, а тут вода стоит. Сантиметров 10 уже стоит вода. То есть все затоплено полностью. У Німеччині відкрили полювання на ведмедів, на золотого і срібних – головні трофеї кінофестивалю «Берлінале». Призи одного з найавторитетніших кінозмагань світу виборюватимуть 17 фільмів. Серед них і стрічка про Голодомор в Україні. Докладніше – Тетяна Логунова. Фестивалі починаються з червоної доріжки і «Берліналі» – не виключення. Але цього року на кінофесті, який має репутацію найсерйознішого і найполітичнішого, доріжка насправді зелена. Червона доріжка «Берліналі» виготовлена із сміття, виловленого у морі, рибальських сіток та старих килимів. 1,5 тонни відходів переробили у покриття, які постелили перед усіма кінотеатрами, які приймають фестиваль. Щоб у такий спосіб привернути увагу до проблеми забруднення світового океану. Якщо доріжка із переробленого сміття – це ноу-хау «Берліналі», то серйозне кіно вже традиція. У німецькій столиці знову покажуть фільми, які спонукають думати. Цього року йтиметься про нашу повсякденну поведінку у світі. Про глобальне потепління, про сільське господарство, про їжу, яку ми їмо. Приватна поведінка зараз є більш політичною, ніж коли-небудь, і наші фільми це демонструють.
У рамках Берліналі покажуть сотні фільмів. Втім, за головні трофеї фестивалю – золотого та срібного ведмедів – змагатимуться 17 стрічок. Серед конкурсантів – фільм спільного виробництва України, Польщі та Великої Британії, польської режисерки Агнєшки Холланд «Містер Джонс». Це реальна історія британського репортера Гарета Джонса, який першим із західних журналістів намагався розповісти світу правду про Голодомор в Україні. Пол, це Гарет Джонсон з Лондона. Я їду в Москву. Переможців фестивалю обиратиме міжнародне журі на чолі з зіркою французького кіно Жюльєт Бінош. Найкращих оголосять наступної суботи. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі рівно о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.